Сьогодні з першої години ночі снігоприбиральна техніка СКП комунальної кількості 9 одиниць техніки працювала на наших основних дорогах з асфальтобетонним покриттях, основних проїзних дорогах, скажімо так. Зараз хлопці, які приїхали зночі, трохи відпочивають, посплять, поїдять, як то кажуть, бо вони не залізні. І на вечір ця ж сама техніка теж стає до роботи по основним шляхам. Паралельно наша менша техніка, саме трактори, вже почали працювати на квартальних комітетах. Ми плануємо за ніч зробити всі квартальні комітети. Це за умови, якщо техніка не буде виходити з лад. Такі складні погодні умови будуть очікуватися протягом тижня. Тому я прошу всіх, особливо водіїв, без потреби не виїжджати і не кидати машини на узбіччі, тому це, що нам заважає, прибирати сніг на основних проїзних шляхах.